План по мобілізації повністю виконали Білопільський та Буринський райони – 100 і 120% відповідно. Втім, є такі райони і міста, які демонструють вкрай низькі показники. У мене дуже багато питань до Конотопського, Конотопської райдержадміністрації, до міста Конотоп. В Конотопському райдержадміністрації в районі виконано завдання по мобілізації менш ніж на третину. Можете собі уявити, да, стан якому. Тому там буде зміна голови райдержадміністрації, причому він буде звільнений ще до призначення нового голови. Ситуація погана по місту Суми, недопрацьовує міський голова і його команда, недопрацьовує міський голова і в місті Конотоп. Очільник Сумщини просить правоохоронні органи надати правову оцінку діям, що спрямовані на зрив мобілізації.